Вітаю, друзі, на каналі Одеса і Транспорт. З вами Олександр Вельмошко. І зараз ми поговоримо про те, що на Московії йдуть кадрові перестановки. Тому що майже відразу після чергової інтронізації бункерний цар Путін вирішив змінити керівництво силових відомств. Тобто, як казав його васал Лукашенко, зайнявся перетрахуванням уряду. Що ж там відбувається? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. З формальної точки зору, букви закону в лапках Московії після інаугурації президента там суто технічно йде у відставку уряд, і новий президент повинен затвердити склад нового уряду. Саме так вийшло і цього разу, коли президент, а точніше новий цар Путін, формально змінив уряд Російської Федерації, хоча його прем'єр-міністр Мішустін та значна частина інших міністрів залишилися на своїх позиціях. Та найцікавіше почалося напередодні 12 травня. Вже після того, як старий новий уряд, старий новий цар вже затвердив, стало відомо про його, тобто Путіна, наміри перетасувати, тобто перетрахати керівний склад силових відомств. Так, фанерний маршал та головний оленівод і верховний збірник чмонь уряду Московської Федерації Шойгу більше не буде міністром нападу. Його переводять на пост секретаря Ради небезпеки Російської Федерації. На цьому посту він змінить Патрушева. Останній, відповідно, йде у відставку з формулюванням у зв'язку з переходом на нову роботу. Новим же міністром нападу стає економіст за фахом та до недавнього часу віце-прем'єр уряду Білоусов. Що ж це означає насправді? По-перше, повністю зливається в унітаз весь вплив Шойгу через його неспроможність налагодити забезпечення російської окупаційної армії та військового виробництва. Нещодавно Шойгу отримав чорну мітку від Путіна у вигляді того, що під арешт відправили його першого заступника – за корупцію. Тобто, якщо першого заступника міністра нападу, міністра оборони, вигнали з публічного дому за розпусництво. Таким чином, сам Шойгу отримує начебто почесну та впливову посаду секретаря Ради безпеки Російської Федерації, але в нинішніх умовах це фактично почесне заслання. Також Шойгу повністю прибирають від фінансових потоків міністерства нападу, які зараз найбільші у всій Московії. Розпилювати бюджет та знімати навар тепер буде отой Білоусов. Для нас це погано, тому що Білоусов ще й вміє працювати. Тобто його призначення означає ще й досить системний та довгостроковий підхід до переводу російської економіки на тотальне обслуговування військових потреб. По-друге, фактично Патрушев, якого раніше вважали ледь не сірим кардиналом за спиною Пуйла, йде навіть не у почесну відставку, а просто курсом крейсера Москва, тобто самі знаєте куди. І це показник того, що на Росії тепер зменшується вплив ФСБ, яка фактично робила раніше свої справи під егідою Патрушева та контролювала свої і досить значні фінансові бюджетні потоки. Присісти на ці потоки, тобто потоки ФСБ, новому секретарю Ради небезпеки Шойгу контора не дасть, та скоріше дасть йому, щоб присісти зовсім не бюджетні потоки, а швабру. По-третє, таким чином Путін чи хто там замість нього намагається підвищити ефективність своєї системи управління під час останнього для Росії вікна можливостей для наступу. Тобто спроби якось наступати прямо зараз в умовах, коли Україна ще кілька тижнів сидить буквально на голодному пайку військового постачання. Тобто, після того, як Україна отримує винищувачі F-16 та боєприпаси у достатній кількості та багато всього іншого, ще кілька тижнів, можливо місяць-півтора, Росія має можливості наступати і робить це у Харківській області. Далі ж ситуація стане для Росії набагато гіршою, і вона буде вимушена стратегічно переходити до оборони. І ось чому. Нещодавно радник президента Сполучених Штатів з питань безпеки Саліван нівелював цінність Керченського мосту, заявивши про відсутність у нього стратегічного значення через запуск обхідного сухопутного шляху. Таким чином, Сполучені Штати дали зрозуміти, що не заперечують українським ударам по цьому мосту, в тому числі американською зброєю, тобто далекобійними ракетами. На Москві до цього відповіли
на позицію Сполучених Штатів погрозами застосування тактичної ядерної зброї у вигляді в тому числі і навчань з такою зброєю у Білгородській області. І на це отримали відповідні погрози від Франції та Великобританії, європейських ядерних держав, погрози перетворити європейську частину Російської Федерації на ядерний попіл у тому випадку, якщо Путін вирішить хоч якось застосувати на будь-якому рівні ядерко. І далі вже на Москві пішли назад. Почали оці перетрахування силовиків та стрьомні ігри у Рязанський цукор чи випадкове скидання власної ж фугасної авіабомби на власний ж житловий будинок у Білгороді з метою потім звинуватити у цьому Україну, що вони і роблять. Тим часом Китай, як головний хазяїн Путіна, після недавнього візиту китайського лідера Сі Цзіньпіня до Франції, ще раз показав свою стратегічну позицію. Війна в Україні Китаю зараз відверто заважає робити свої справи, але напряму наказати Путіну вивести війська з України Китай поки що не може і не робить. Тому що їм вигідне подальше послаблення Московії, яке відповідно спричиняє її все більшу і все більшу залежність від Китаю. Але Сі Цзіньпін ще раз публічно наголосив на повній неприпустимості для будь-кого, в тому числі і для Росії, застосування ядерної зброї. І фактично це є наказ Путіну не застосовувати ядерко. Крім того, Китай поступово обмежує постачання військової продукції напряму від себе на Росію, щоб китайські компанії самі не потрапили під санкції. Все ж таки торгівля зі всім світом для Китаю важливіша, ніж одна Московія. Таким чином, нинішню ситуацію на Росії слід розуміти приблизно так. У Путіна прямо зараз намагається наступати, щоб якомога більше захопити території, щоб довести ситуацію на фронті до того, щоб діставати до Харкова зі звичайної артилерії і руйнувати місто, а також якнайбільше знесилити українську армію. Потім в умовах вже навпаки посилення України внаслідок західних поставок зброї Росія буде за рахунок цього мати більше позицій для шантажу і переговорів у майбутньому. І при цьому Московія також готується досить довго існувати в умовах обложеного табору. Далі ми вже у червні на саміті миру у Швейцарії побачимо консолідовану позицію України та всього Заходу стосовно завершення війни і переговорів. Якщо до цього росіяни зроблять ще один фінт вухами, наприклад, заявлять про нелегітимність президента України чи щось таке, щоб унеможливити перемовини, то це буде означати приблизно те, що повноцінних переговорів про мир як мінімум до кінця 2024 року не буде, і масштабна війна продовжиться або до капітуляції і розпаду Росії внаслідок військової поразки загалом, або до примушення Росії до якихось мирних переговорів на українських умовах внаслідок важкої поразки. Наприклад, визволення від окупації значної частини півдня України чи Криму, чи повного знищення російського Чорноморського флоту. Руди з цим погоджується. На цьому прощаємося. До побачення. Слава Україні!